Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Я не знаю, такий... Так, ми повернулися, що? Це сніданок? Так. Це сніданок, ми вже в прямому ефірі. Господи, доброго ранку всім, друзі. Питає, ми вже тут за кадром просто почали розмову з міністром соціальної політики Оксаною Жолнович. Пані Оксано, вітаємо вас. Доброго. Ну і, власне, та доброго тема, яку ми анонсували зранку, про те, чи є в нас в Україні якісне протезування, хто може його отримати і чи є воно безкоштовним. От всі ці питання зараз в нашій актуальній розмові і будемо піднімати. Доброго ранку ще раз. Пані Оксана, дуже наболіла тема, насправді. Я хочу, щоб ми говорили не лише в контексті військових, але й цивільних теж. Це важливо. Протезування. Давайте з головного. Чи безкоштовне воно для громадян? Так. Все протезування в Україні абсолютно безкоштовне для усіх громадян без винятку, без будь-якого статусу. Військовий, невійськовий? Цивільний, військовий, люди з інвалідністю, ті, що постраждали зараз внаслідок війни, навіть не треба отримувати інвалідність. Головне, щоб був висновок лікарсько-консультативної комісії, що людині потрібен протез. Логістика. Так, тоді у нас є декілька способів, як ти можеш звернутися за тим, щоб тобі призначили протез. Найважливіше, звісно, це потрібно мати призначення лікарсько-консультативної комісії або МСЕК. Тобто, якщо ти маєш інвалідність, то в медико-соціальна комісія в програмі реабілітації пропише, що потрібен протез верхньої чи нижньої кінцівки. Якщо це зараз відбувається, де нам уже не потрібно встановлювати інвалідність, то лікарсько-консультативна комісія прямо в лікарні пропише протез верхньої чи нижньої кінцівки. Який? Ну, щоб протезисти далі могли правильно розраховувати. Ідеальний варіант, коли є в реабілітаційних закладах реабілітаційна команда, яка вже чітко визначить, якої активності потрібен протез, яких функціональних особливостей, і якісно це пропише. Це не від цього ціна ще залежить. І часто, знаєте, в голові, що виникає якесь запитання, мовно кажучи, у мене високе протезування, це означає, що дорожче буде протез. І держава може дати якийсь відсоток лише, або якийсь фонд може дати якийсь відсоток. Ні, держава покриває, залежно від потреби, всю вартість протезу. І, звісно, високе протезування коштує у нас більше. Воно буде розраховуватись по дорожчій вартості. Загалом максимальна сума протезування верхньої кінцівки до 600 тисяч гривень, нижньої кінцівки до 300 тисяч гривень. Це механічний протез і це... Ну, це нормальна сума. Це нормальна сума, і в залежно від того, який це буде, ну, як воно буде складатися, від ваги, функціоналу, спроможності людини, будуть там можливості і електронні якісь встановлювати елементи, наприклад, там електронний колінний вузол чи рухому стопу, але все це залежить від конкретного призначення, тому що комусь це зручно, а комусь, навпаки, потрібна максимальна механіка, щоб воно було стійко і щоб людина себе більш чітко відчувала на ногах. Тож дуже важливо, коли ти працюєш з реабілітологом, коли ти працюєш з протезистом, попробувати оцей протез тренувальний і не завжди прагнути максимально високих технологій. Тому що, коли ми, наприклад, користуємось телефонами, не всім потрібен телефон з супертехнологіями. Комусь це незручно. Комусь потрібні тільки базові функції. Базові функції, так. Тобто, кожного разу треба дивитись, для чого ти будеш його використовувати. Добре, пані Оксано, а тоді ще одне питання. Отримання протезу – це перша частина, а його обслуговування. Тому що найчастіше перший рік якраз після протезування вимагає того, щоб протез обслуговувався, налаштовувався. Так, весь час. Весь час, так. Це держава покриває? Звісно, воно входить у вартість. І хочу вам сказати, що тому дуже важливо протезуватись, власне, в Україні, бо є велике питання з тими, хто запротезувався за кордоном. Вони повертаються сюди, а протез треба обслуговувати. Культя в людини там змінюється, тобто кінцівка худне поправляється, потрібно трошки вдосконалювати культеприймач, і вже не зрозуміло, а хто саме має це робити. Ми і це намагаємось закрити, тобто можна поставити той протез, який отриманий за кордоном, на облік в Фонді соціального захисту осіб з інвалідністю, і тоді обрати протезиста в Україні, який погодиться обслуговувати цей протез. Але, звісно, це трохи складніше, тому що не всі будуть готові брати чужий виріб для обслуговування. Там не така вартість вигідна виходить. Тому, звісно, те, що з самого початку робиться в одного протезиста, воно найбільш комфортне йому для обслуговування. Це як лікар твій особистий. Саме так. Власне, так. Ви знаєте, на сам кінець важливий момент. Я по Superhumans пам'ятаю, що ще важлива реабілітація. Тому що одна справа – правильно підібрати тобі протез, одна справа – його обслуговувати, інша справа – це адаптувати людину до ходіння або використовування з ним. З фондами зрозуміло, як це працює, наприклад, у Superhumans, знаємо, можемо зайти на сайт, інші фонди, будь ласка. Як державні програми з цим?
Отже, сьогодні ми, зазвичай це було таким чином, що в кожного протезного підприємства, тому що це різний бізнес, і державний, і приватний, в нас є 80 протезних підприємств, що забезпечують протезуванням. І у них є або власне стаціонарне відділення, або вони в реабілітаційних центрах чи лікарнях орендують відповідно відділення. Ми зараз змінюємо цю філософію, верніше, ми вже її змінили, тому що це довго. І робимо обов'язково, щоб коли людина потрапляє з травмою в лікарню, уже зразу в цьому ж відділенні реабілітаційному до неї підключався фізичний терапевт, ерготерапевт, той же реабілітолог, психолог. Психолог обов'язково. І зазвичай формуємо з МОЗом такі маршрути пацієнтів, щоб теперішні люди, що отримали ампутацію, практично 100% потрапляли в ті лікарні, де вже створені такі реабілітаційні відділення, і зразу з ними, от ще з моменту там культю обробляють, рани загоюються, а тебе вже вертикалізують, вже вчать тримати баланс, відновлювати рівновагу і з тобою працюють. Не втратити час важливо. Не де знайти на сайті важливо. МОЗу всі точки є, де? Дивіться, це внутрішні маршрути, ми не можемо їх публічно оголошувати, бо ясно. Це ж маршрутизують в тому числі військових, і їх будуть спрямовувати по тому маршруту, де найбільш точно, де буде згрупована. Але умовно початкова точка – це та лікарня, в яку потрапляє, наприклад, військовий або цивільний. Але йому зразу звідти... не треба протезування в конкретному. Зрозуміло, я маю на увазі сама логістика. Так. Тобто далі от військовий або цивільний потрапив, і далі він може звертатися до лікарів, для того, щоб його по цьому якомусь одному з маршрутів направили туди, куди потрібно. Куди буде, де буде реабілітаційна команда, і де з ним почнуть працювати вже на момент там загоєння його ран, щоб він готувався до протезування, навчався стояти, тримати баланс і виконувати, ну там багато фізичної підготовки теж потрібно. Страшну цифру ви оприлюднили. Значить, в Україні інвалідність дістала 300 тисяч людей, і це така, я так розумію, цифра буде підвищуватись в арифметичній або, не дай Боже, в геометричній прогресії. Ви готові як міністерство до цього? Це ж йдеться не лише про протезування, це велика інфраструктура безбар'єрності. Так. Ви знаєте, це правда, це виклик для всього нашого суспільства. І зараз дуже вже багато і компаній, і людей, і, в принципі, ця тема стає такою видимою, і це дуже важливо. Бо це не тільки питання одного міністерства, це питання кожного ресторану, кожної кав'ярні, кожної перукарні. Коли ви дизайните свій бізнес, ви маєте його зробити таким, щоб туди могла зайти людина на візку, на кріслі колісному, щоб туди могла зайти людина з протезом. Тобто мова йде про те, що бізнес має стати чи зобов'язані? Це важливо, вибачте, це маєте чи зобов'язані? Тут є нюанс, коли ти проєктуєш щось нове, уже зараз будуєш, зобов'язаний. Тому що є державні будівельні норми, які передбачають інклюзивність. Залишаються питання з тими будівлями і закладами, які вже використовуються. І ось тут немає прямого зобов'язання, що ти завтра маєш припинити свою роботу, бо ти не переоблаштувався. Тут уже питання їхньої внутрішньої відповідальності працювати над тим, щоб зробити своє приміщення доступним та інклюзивним. І от в цьому є всі нові заклади, мовно кажучи, обов'язково мають бути доступними. Старий фонд, новий фонд, байдуже. Неважливо, так. Ясно. Вони повинні переплановувати, відкривати їх, вони мають мати доступність. І наостанок, давайте поговоримо про соцвиплати. Ми всі розуміємо, що зараз максимум грошей маєте на оборону країни, але тим не менш, про які соцвиплати йде мова зараз від вашого міністерства? Ми подивилися, що, ми бачимо, що люди також бідніють. Є велика кількість людей, що залишаються без роботи, що отримують недостатній дохід, враховуючи те, як зростають наші ціни і як підвищується дуже багато різних речей. Тому базові допомоги, допомога по малозабезпеченості, по бідності у нас буде збільшена. І там ми збільшуємо як і рівень забезпечення, тобто сам прожитковий мінімум незначно, але збільшується, так і відсотки, які покриваються. Бо, наприклад, для дорослої людини, якщо вона працездатного віку, ми її вираховували 40% від прожиткового мінімуму як допомогу. Зараз підняли і кажемо 60%. Для дітей було 120, зараз 150%. Тобто ми і ці відсотки теж збільшили, щоб загалом сума допомоги по бідності в кожній родині зросла. Це індексація чи це реально додаткові гроші? Ні, це по-новому розрахунок збільшує суми. Збільшує суми прожиткового мінімуму і збільших відсотків, на які ми множимо цей прожитковий мінімум для забезпечення в кожній родині. Ще абсолютно, це у вівторок ми ухвалили постанову, вирівнявши
можливості для отримання субсидій на житлово-комунальні послуги для тих людей, що використовують дрова чи вугілля для опалення. Ага. Перейшли на обрахунок, бо раніше було просто там одна тонна, хоча вугілля, воно більше тепла віддає, mm-hmm. а дрова набагато менше. Зараз вугілля дістати важче, враховуючи, що в нас схід повністю руйнує. Дрова дорожчі. Так. Ну, залежно як, в кількості дорожчі. Ну, тож ми вирахували тепловіддачу, і відповідно так. до тепловіддачі порахували, скільки потрібно на обігрів двох людей, наприклад, домогосподарства mm-hmm. з двох людей. До сих пір було 7 тисяч, зараз в рамках експериментального проєкту ми підняли цю суму до 16 тисяч. Угу. І будемо кожній родині з двох людей, ну якщо там більше людей, це буде більша сума, да. повертати 16 тисяч на закупівлю дров чи вугілля за їхнім вибором для опалювального сезону. Круто, якщо підпадаєте під субсидії. Саме так, якщо людина потрапляє під субсидії. Допоможіть, будь ласка, підрахувати на сам кінець, дуже коротко. Якщо все-таки у вас є оця субсидія з дровами і газ, що буде дешевше? Все одно субсидія покриє цю історію? Та, і чи те, краще... і те покриє. Буде розраховувати байдуже. Так, байдуже. Угу. Чи ви газ подаєте, вам зроблять розрахунок вашої платіжки. Важливо, щоб ваша платіжка не забирала більше, аніж 15% вашого сукупного доходу. А, ясно, ясно. І якщо угу. більше, ніж 15% угу. сукупного доходу, решту ми покриваємо. Спасибі. Знаєте, ніколи не думав, що це скажу, але такий час, на жаль, ваше міністерство одне з головних зараз. На жаль. На жаль, так. Спасибі вам. Дякую. І дякую, що з нами були. Оксана Жолнович, міністр соціальної політики. Далі буде Сніданок триває.